На вихідних Шевський острів у Дніпрі прибирали від сміття. До екоакції долучилося майже півсотні добровольців. Пані Інга – одна з учасниць Толоки. Каже, вона бере участь у таких заходах не перший рік, бо вони дуже необхідні. Місто просто потопає у відходах. Проблема загрязнення видна на кожному шагу. Можна навіть не присматриватися. Якщо на остров вийдеш, якщо по місту пройдеш, якщо на воду посмотриш, з року в рік все страшніше і страшніше. Тому що можемо? Що кожен з нас може, то желательно кожному і робити, не говорити. Почніть з себе. Приєдналася до доброї справи і маленькі містяни. 9-річна Поліна приїхала допомогти разом з мамою. За декілька годин дівчинка самостійно зібрала майже 2 великих пакети сміття. Каже, переважна більшість зібраного – пластик. Я вирішила, щоб і природі допомогти, і щоб люди вже не мусорили везде. Там. На дерево повешать, то бумажку кинуть, то бутылки розкидають. Люди, звісно, такі іноді бувають странні. Зазвичай подібні акції, кажуть організатори, влаштовують навесні. Цьогоріч карантин скоригував плани екоактивістів, тому прибирають зону відпочинку вже по завершенню літнього сезону. Кажуть, сміття від відпочивальників накопичилося море. Убираємо прибережні зони на каяках і в тому числі острова. Це ті міста, куди комунальщики не можуть, в принципі, добратися, і їм це особо неудобно. Ми можемо мобільно, швидко приїхали, вигрузились, там зібрали мусор і потім будемо його вивозити. Шевський, Зелений, Олексіївський – небайдужі містяни вже 5-й рік поспіль прибирають від сміття ці острови та висаджують новими зеленими насадженнями. У нас різні екологічні мероприятия. Один із цих – це уборка островів. Ми в минулому році вибирали, в 19-му, вибирали зелений остров, це возле ЖД моста. Тоді ми силами 60 чоловік вбрали около тонни мусора. За півдня 40 добровольців назбирали та розсортували понад 70 мішків сміття. Фасували окремо скло, пластик та металеві бляшанки. А по завершенню увесь зібраний непотріб відправили на вторинну переробку. Компанія, яка буде забирати мусор, она его чистит, потому что мы уже его пересортировали, и после этого отправит его на вторичную переработку, чтобы не оставлять вредных отходов в окружающей среде. Загалом під час Толоки екоактивісти зібрали 270 кілограмів пластику, 845 кілограмів скла та 64 кілограми металевого сміття. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».